Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне» на Суспільному ЮА «Поділля». Мене звати Олена Киміняш. Нині працюємо на двох телевізійних майданчиках спільно із ЮА «Херсон». Мова піде про проєкти обміну молоддю. У січні Міністерство молоді та спорту оголосило прийом заявок на участь у конкурсі проєктів у межах здійснення українсько-польських обмінів молоддю у 2022 році. Про це заявлено на офіційному сайті. Тут же інформація про 7 мільйонів, передбачених у держбюджеті на проведення цього конкурсу. Проте, куди і за яким досвідом мають намір їхати херсонці? Буде спілкуватись моя колега у херсонській студії Марина Молода із завідувачкою сектору молодіжної політики управління фізичної культури, молоді та спорту Херсонської обласної державної адміністрації Світланою Продай. А ми про це почуємо уже під час включення херсонської студії, а у нас у студії голова громадської організації «Подільська освітня платформа» Оксана Почапська. Вона щойно приїхала із Кам'янця-Подільського. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Оксано, про ваш досвід участі у проєкті Українсько-Польської ради обміну молоддю прочитала на сайті Мінмолодьспорту. Розкажіть, от які основні завдання ви закладали у той проєкт? По-перше, добрий вечір. Дуже дякую за запрошення. Якщо говорити про цей проект, то основне завдання було це ознайомитися із особливостями соціальної побудови молодіжного і соціального підприємництва. Тому що це той напрям, який на сьогодні в Україні і особливо Хмельницька область, це той напрям, який абсолютно не розвинений, який має величезний потенціал і який ми хочемо все ж таки розвивати. Тому що одним із пріоритетних завдань, які ми сьогодні ставимо перед Подільською освітньою платформою, ми хочемо при громадській організації відкрити соціальне підприємство. І тому оця мета – розвиток потенціалу молодіжного лідерства і розвиток вивчення досвіду саме соціального і молодіжного підприємництва – це був той основний напрям, який ми використали, і, власне, цю можливість нам надало Міністерство молоді і спорту України. Як і серед кого вибирали учасників? Наскільки це складно було чи дуже просто? Ну, насправді, учасників відбирати було трошки складно, тому що, ну, по-перше, не хочеться брати абикого, хочеться, щоб далі це все розвивалося, щоб це не було просто проект заради проекту, що ми от поїхали, ми побували, бо ми їздили у Жешівський університет, ми побували в Жешові, попрацювали і все, і забули. Виставили гарні фото на Фейсбук і на тому все залишилося. Ми відбирали людей, які далі будуть працювати. І, власне, нашим партнером був державний вищий заклад – це Приазовський технічний університет. І звідти поїхала досить таки потужна команда. Вони працюють саме в цьому напрямку з розвитку молодіжного і соціального підприємництва. І з Кам'янця-Подільського теж були люди, які далі зараз працюють в цьому напрямку і далі розвиваються. Ще поділіться, будь ласка, от досвід яких реалізованих у цьому ж напрямку молодіжного обміну проєктів маєте от як керівниця відділу фандрайзингу Кам'янець-Подільського національного університету? Дякую за запитання. Наш відділ фандрайзингу не так давно створений, але ми маємо досить такі потужні напрацювання, тому що ми працюємо в спілці із відділом міжнародних відносин, із науковим відділом. І, власне, ці проекти, які фінансує Еразмус, це ті проекти, в яких ми активно беремо участь. Наші студенти мали змогу, особливо і журналісти, мали змогу навчатися семестр в Словацькому університеті, в Католицькому університеті в Ружумбероку. Так само ми освоюємо напрям чеський, так само польський. Це студенти по півроку навчаються в цих закладах. Їм перезараховуються оцінки до диплому українського і, ну, власне, вони здобувають досвід. Цей напрямок ми теж освоюємо в межах університету вже. Скажіть, от з яким набутим досвідом молоді люди повертаються і що вони відзначають, що особливо цінного їм вдалося там здобути? Ну, мабуть, найцінніше, що вони здобувають мотивацію. Вони бачать, що за той продукт, який вони можуть виготовити самостійно, вони можуть отримати певну винагороду, вони можуть отримати досвід. Вони, якщо це ми говоримо про журналістів, та, тому що більше все ж таки, як доцент кафедри журналістики, я працюю з журналістами, вони розуміють, що цей досвід, він відкриває для них перспективи.
І, власне, наші студенти після навчання у вузах Польщі, Чехії, у вузах Словаччини, вони будують собі досить таки непогану кар'єру тут же в Україні, і, власне, немає в них бажання переїжджати з України. Оця мотивація, що я можу в Україні досягти навіть більше, ніж за кордоном, оце дуже цінно. Це найцінніше, що вони звідти привозять. А скажіть, чи траплялися такі випадки, що якраз побувши там, на обміні досвіду, виявили бажання там і залишитись студенти, ну чи молоді люди? Ну, десь на початках був такий варіант. Це людина, яка поїхала за обміном в США, і, власне, потім вона забрала документи з університету і там вже і залишилася в США. Я не знаю, чи ця людина, ця студентка на той момент, чи вона працює за фахом, чи не працює, але, тим не менше, вона собі от такий от шлях обрала і вирішила там залишитися. Але це такі досить такі одиничні випадки. Я не знаю більше людей, які би хотіли після того досвіду, який там здобули, приїхати, не поверталися би в Україну. Поверталися, завершували навчання і далі вже будували кар'єру в Україні. Я сподіваюся, будемо мати час ще більше розпитати про такі історії успіху. А зараз будемо переходити до включення UA Херсон. Нагадаю, моя колега Марина Молода спілкується із завідувачкою сектору молодіжної політики Управління фізичної культури, молоді та спорту Херсонської обласної державної адміністрації Світланою Продай. Онлайн-режимі із UA Поділля. Там працюють Олена і Оксана. Доброго вечора, чи чуєте нас? Добре вас чуємо і бачимо. Вітаю Марину і вітаю пані Світлану вас. Вітання навзаєм. От хотілося б почути трошки про ваш досвід саме громадської організації, яка їздила від Хмельницької області. Що от вдалося найкраще? Який досвід був найкориснішим, на ваш погляд? Дякую за запитання. Найкорисніший досвід – це той досвід, який здобуваєш, коли встановлюєш певні контакти, напрацьовуєш певні зв'язки. Тому що насправді після цієї поїздки університет підписав угоду з Жешівським університетом щодо можливостей навчання студентів, посеместрового навчання студентів в Жешівському університеті і польських студентів в Кам'янець-Подільському національному університеті. І так само громадська організація «Подільська освітня платформа» заручилася вже підтримкою і Жешівського університету, і музею Аушвіц. І далі ми плануємо працювати в напрямку збереження політики пам'яті, просування політики пам'яті в регіоні, і, власне, в напрямку розвитку цього туристичного напрямку, тому що місто має величезний потенціал. Ми продовжуємо спілкування, напевно, так? Ми продовжуємо спілкування. Поділіться, будь ласка, ви розказували про ті історії, що набутий досвід допомагає, власне, в подальшому житті. Поділіться, будь ласка, такими історіями успіху, от хто як використовує і, ну, на якихось прикладах бажано. Ну, для початку я поділюсь, мабуть, своєю історією, тому що в журналістику я прийшла от саме якраз після отакого обміну. Це 2008 рік, коли з'явилася можливість поїхати простажуватися в Сполучених Штатах Америки, в університеті Флорида, саме в коледжі журналістики. І далі, от мені, чесно кажучи, мені не захотілося там залишатися. Мені захотілося збудувати те, що ми бачили там, зробити отут. І я дивлюся, просто спостерігаю за студентами, які мали змогу взяти участь в таких обмінах. Скажімо, Саша Стара, яка повернувшись з католицького університету в Ружомберок, Словаччина, вона одразу отримала пропозицію роботи від телеканалу «Україна», і на сьогоднішній день вона успішно там працює. Та, тобто таких історій є безліч. Є студенти, які історичного напрямку, які вивчають історію, так вони так само мали змогу попрацювати, повчитися семестр в Жешівському університеті, мали змогу, от зараз, власне, ми готуємо угоду із Селеським технологічним університетом, поїхати там теж повчитися, попрацювати, це буде довготривала угода за обміном. От. І студенти поверталися в Кам'янець-Подільський, зараз вони успішно втілюють от той досвід,
досвід, який вони отримали, втілюють у розвитку культурної спадщини, історичної спадщини. Це наша фортеця, це оці реконструкції, які реконструкції різних святкових подій, та отих історичних, які на сьогоднішній день ми маємо в Кам'янці-Подільському. Це все втілюється нашими колишніми студентами, які здобували досвід, в тому числі і за кордоном, в таких обмінах. Ви згадували про Аушвіц. Так. І про збереження, необхідність збереження так. пам'яті. Які варіанти у нас в нашій області ви бачите для покращення у цього питання збереження пам'яті? Ну, по-перше, чесно кажучи, так як у нас беруться в оренду пам'ятки архітектури, це трошки варварський метод, та, тому що, ну, як правило, в таких зонах, які мали би охоронятися державою, проводяться заходи. Я не скажу, що це не добре. Це добре, тому що є притік туристів, розвивається регіон, але їх потрібно проводити трошки обережніше і все ж таки акцентувати, берегти свою цю історичну складову, принаймні так само, хоча б на тому рівні, як це роблять поляки. Поляки це подають не просто як якийсь такий негативний історичний досвід, а подають з тим, щоб от це в нас відбулося, це наша трагедія, ми про це говоримо, але далі ми цього вже не допустимо. Та? Тобто от з цієї позиції. А насправді Хмельниччина і особливо Кам'янець-Подільський – це такий регіон невичерпний. Невичерпний для розвитку і туристичного потенціалу, і збереження саме культурної спадщини. Щойно от керівник молодіжного центру, а це така комунальна установа Хмельницької міської ради, Владислав Гребенюк, повідомив телефоном про те, що спілкувався із активними хмельничанами, і збираються вони насправді брати участь у тому проєкті українсько-польському, у цьому конкурсі, у проєкті обміну молоддю, але зараз ще працюють над проєктом, ще визначаються, який він має бути, ну, для того, щоб, власне, перемогти ж у цьому конкурсі і здійснити задумане. А директорка Департаменту освіти, науки, молоді і спорту Хмельницької обласної державної адміністрації і керівники хмельницьких вишів розповіли вже про свій досвід обміну молоддю і, власне, поділились певними намірами. Ми маємо потужні програми, в яких беруть участь молодь і студенти. Зокрема, це такі програми, як «Флекс», які дають можливість стажуватися в Сполучених Штатах Америки. Це величезна програма європейська «Erasmus Plus», яка дає можливість студентам для академічної мобільності за кордон і також для реалізації своїх наукових інтересів молодим науковцям і викладачам з фахової передвищої і вищої освіти, оскільки саме в цьому році вже була презентована напрямок «Erasmus Plus» для фахової передвищої освіти. Багато закладів освіти Хмельниччини мають партнерські зв'язки з Литвою, Латвією, Польщею, іншими європейськими країнами-партнерами. Ми можемо сказати про активні зв'язки, наприклад, Оринненської територіальної громади з партнерами. Можемо розказати про Кам'янець-Подільський національний університет, який активно співпрацює з міжнародними партнерами, Хмельницький національний університет, гуманітарно-педагогічна академія, інші вузи. В рамках програми «Мелвана» ми підписали договір з Туреччиною і Спарта з університетом. І на сьогодні є біля 8 спеціальностей, де наші студенти, студенти і Спарти можуть по обміну, по мобільності вчитися в навчальному закладі нашому, а ми можемо в Туреччині. Зокрема, зараз на цей семестр двоє наших студентів, це іноземна мова, їдуть у Туреччину і по мобільності будуть там навчатися. Ми також сподіваємося, що і з Туреччини до нас також приїдуть. У нас досить гарно така співпраця по мобільності студентів з Гнєзно, Інститут культури європейської, це Познанського університету. І того року у нас 4 студенти на магістратурі навчалися в нас на магістратурі і навчалися безплатно на магістратурі у Гнєзно. На сьогодні у нас одна студентка навчається на магістратурі у нас і безплатно навчається на магістратурі у Гнєзно, і є договір про співпрацю між нашими навчальними закладами. Активно студенти беруть участь у обміні студентів, де програма «Подвійний диплом» працює, дозволяє один семестр навчатися за кордоном і потім отримувати диплом, два дипломи. Один іноземного зразка, один Хмельницького національного університету. Обміни дозволяють підвищити якість освіти,
у нашому регіоні, ну, зокрема у нашому вузі. Тому ми вважаємо, що будь-який досвід – це позитив. Ми можемо поділитись трошки і херсонським позитивом, адже обласний ліцей Херсонської обласної ради вже понад 10 років користується такими міжнародними навчальними програмами обміну. У них тристороння співпраця – це Україна, Польща і Німеччина. Пропоную переглянути відеосюжет. Херсонський ліцей Херсонської обласної ради з 2010 року бере участь у міжнародних шкільних проєктах. Щороку відбуваються зустрічі Фундації Кшежова з Європейського порозуміння за допомоги польсько-німецької співпраці молоді. Супроводжує дітей вчителька англійської мови Елла Ворох. Міжнародні проєкти несуть безліч користі як для школярів, так і для вчителів. І це не просто модний тренд зараз, а обов'язковий елемент навчального процесу, який дозволить дитині з легкістю адаптуватися в глобальному світі, знайти нових друзів за кордоном, набути актуальних знань і навичок, щоб потім вже в дорослому житті самореалізуватися. Учні ліцею кілька років поспіль мають можливість і беруть участь у міжнародних програмах обміну. У нас є школи-партнери в Польщі та в Німеччині. Занурюючись в іншомовне середовище, діти починають швидко спілкуватись, по-іншому сприймають світ і стають відкритішими, ділиться спостереженнями вчителька. Щойно на сайті Міністерства молоді і спорту України оголосили конкурс, в обласному ліцеї почали набирати групу. В цьому році я хочу прийняти участь у програмі обміну з Польщею. Взагалі про цю програму я ще дізнався роки три тому, тому що я знайомий з однією дівчиною, яка веде свій блог на Ютубі, і вона навчалася в ліцеї і також брала участь в цій програмі. І ще тоді я зацікавився в цьому, і зараз я дуже радий, що маю таку можливість самотужки це все провідчувати і брати в цьому участь. Сподіваюся на те, що взагалі просто відвідую нові місця, також познайомлюсь з новими людьми і, можливо, знайду якихось нових вірних друзів. І ще я сподіваюся на те, що дізнаюсь про якусь нову культуру для себе. І також хочу поширити українську культуру для інших людей. І також я хочу, щоб стереотипи, які існують між нашими державами, зруйнувалися і щоб було більше порозуміння між нами. Серед охочих обиратимуть тих, хто краще володіє англійською, оскільки заняття проходимуть саме цією мовою. А для молодших учнів підтягнути знання з польської та англійської мов – додаткова навчальна мотивація. Марина Молода, В'ячеслав Ходус, спеціально для програми «Сьогодні головне». Світлана, знаєте, отак спілкуючись із цим десятикласником Яковом, якого ми бачили щойно у сюжеті, було дещо так цікаво спостерігати за його міркуваннями. В ліцеї вивчають англійську мову, але ж Яків один з перших подався, як охочий, відвідати Польщу. А мови він не вивчає, каже. Коли точно вже визначимось із датами, я тоді швиденько ази так підівчу і буду комфортно себе почувати в іншій країні. От як вам така, ну, легкість, напевне, молоді імпонує чи ні? Чи ж ви вважаєте, що треба заздалегідь готуватись? Так, це звичайно, це суперово, що наскільки це все мобільно. І те, що цей молодий хлопець так охоче і з бажанням про це говорить. Ну, я можу побажати йому тільки успіху. Я думаю, у нього все вийде і в реалізації, і в написанні самого проєкту, і в подальшій реалізації. Мовний бар'єр насамперед, ну, не дуже важкий саме в країнах Україна-Польща, саме в обмінах Україна-Польща, тому що дуже, по-перше, схожість наших мов. І я думаю, що він молодець і точно в нього все вийде. Стосовно написання проєктів, їх обов'язково мають писати діти? Чи ж треба звертатись до якихось організацій, так ґрунтовно підходити до цього питання? Звичайно, саме проєкт, саме подачу заявки, саме подачу кошторису всіх розрахунків, які також є всі за посиланнями на сайті офіційному Міністерства молоді та спорту України. Звичайно, ці всі заявки, ну, точно діти, молодь не зможуть подати,
Але сам проєкт, саму мету, те, що вони хочуть побачити, те, що вони хочуть реалізувати, тобто ті пріоритети, щоб хотіли реалізувати саме учні навчального закладу Херсонського обласного ліцею, їм повинно бути цікаво. Тому саме мету, ціль і пріоритети повинні все ж таки обирати, звичайно, молоді люди, щоб їм було цікаво оці 10 днів реалізовувати проєкт в рамках проєкту обміну молоді між Україною та Польщею і також наступними країнами, що будуть. На сайті Міністерства молоді і спорту так записано, що молодь має бути віком від 14 до 35 років. 14 років – це орієнтовно 8, 9, 10 клас. Чи не зарано? От наскільки можуть бути не лише мобільними, але і самостійними учні і взагалі молодь 14 років? Якщо батьки не заперечують, то чому б і ні? Дуже багато наших дітей, молодих людей виїжджає за кордон на навчання якраз в такому віці. Тому, я думаю, задля реалізації спільного проєкту між Україною і Польщею, якщо є згода батьків, то, звичайно, все ж таки будеш той координатор проєкту, вчитель, в даному випадку, якась група, може це не одна людина, якась група людей старших, тобто люди, ті супроводжуючі, можуть бути, звичайно, ті, що працюють з молоді, вони, звичайно, старші, можуть виходити за межі 35 років. Дякую. Я б хотіла запитати у ЮА Поділля. Олено, чи чуєте нас? Чуємо. У мене питання саме до гості, пані Оксани. Якого віку наймолодші були учасники ваших проєктів, саме обміну з молоді, які ви їздили за кордон? І взагалі, про що тоді йшлося? Які це напрямки були? Чи цікаво було це 14-річним? Та, дякую за запитання. Насправді, дійсно, наймолодша дитина, яка з нами їздила, це було якраз їй 14 років. Таких у нас дітей було двоє за цим проєктом, за цим обміном. Ми, чесно кажучи, ми трошки хвилювалися, тому що у нас була дуже різновікова аудиторія, дуже різновікова команда. Це були і двоє дітей, це 14-15 років, і були молодь 25 і 30, та, років. Чесно кажучи, і одні, і другі працювали на рівні. Менші тягнулися за старшими, і оті ідеї, які формулювали діти 14-15 років, вони були настільки самостійними, настільки дорослими, що я так трошечки розкрию секрет, зараз вони працюють над подачею самостійного оцього проєкту на основі отих ідей, які вони вже напрацювали в Польщі. І я на продовження оцієї теми, я би сказала, що дітей таки важливо рухати, тому що насправді вони більше самостійні, ніж ми звикли їм довіряти. Зараз діти мислять дуже якось так нестандартно і дуже якось так чітко вони вміють бачити, що вони хочуть після цього отримати. Оце величезна перевага, яку потрібно таке використовувати і задіювати. Пані Оксано, а чи виникло у вас запитання до пані Світлани? Насправді хотілося б, тому що ми співпрацювали із Маріупольським Приазовським університетом в цьому ж проєкті, і хотілося б трошечки розширювати наші горизонти. Хотілося б дізнатися, які у вас перспективи на оцю співпрацю, які плани на подальшу співпрацю, чи можливо розвивати оці молодіжні проєкти, в тому числі обміну з Польщею, так, можливо, з Литвою і так далі. Так, звичайно, управління зробить, в принципі, все можливе, щоб надати допомогу тим закладам, які і громадським організаціям, і закладам, які все ж таки мають на меті реалізувати свої проекти, співпраця з ними і подальша допомога в реалізації, звичайно.
Ви маєте можливість також пані Оксані поставити своє запитання. Я б хотіла задати таке питання пані Оксані. Скажіть, будь ласка, що б могли ви порадити саме молоді, ну не тільки Херсонщини, взагалі всі молоді, так як у вас вже є досвід в написанні, в подачі заявок, що б ви порадили саме в подачі заявок, кошторисів, що може бути тими перепонами, які б ну, точно не допомогли в подальшій реалізації, ну, навіть в проходженні тих стадій до фінішної прямої, до ще до реалізації, до відбору? Дякую. Ну, як на мене, то найбільше заважає це відсутність цього чіткого бачення. А що ж я хочу врешті-решт отримати? Так? Для чого я це все роблю? І от на стадії відбору дуже часто відкидають проекти, в яких не вимірювана мета. Тобто ми можемо ставити там собі покращити настрій молоді, так? Там, покращити, налагодити взаємозв'язки. Але це має бути чітко і конкретно прописано. От від цього проєкту я хочу підписати стільки-то угод, зробити такий-то проєкт. Оце найважливіший такий пункт, на який звертають увагу при написанні та, власне, будь-яких грантових заявок, та будь-яких проєктних заявок, не лише від Міністерства молоді і спорту. Тому що будь-який проєкт, він має бути чітко вимірюваним, щоб його можна було чітко розрахувати. Тому що вже на підставі цієї вимірюваності розраховується кошторис. Ну і, власне, не ставити собі якихось захмарних там цілей, не ставити захмарних амбіцій, а розуміти, що оцей проєкт коротенький, так, 10 днів, за 10 днів я можу зробити отаких 3-4 кроки. Все, далі рухатись вже не треба. Далі це вже буде наступний проєкт. Або продовження цього проєкту. Дякую за відповідь. І можна ще одне маленьке запитання. Порадьте, будь ласка, як ви шукали партнера для своєї подальшої реалізації спільної? Ой, дуже важко сказати, як ми шукаємо партнерів. Якось так складається, що коли ми щось ми собі задумали, партнери якось знаходяться самі. З Приазовським університетом ми працювали, Кам'янець-Подільський університет імені Івана Огієнка працював з Приазовським технічним університетом в інших проєктах. Це і той самий проєкт «Сам Україна», і зараз роблять великий проєкт «Дік-Еко», це діджиталізація економіки, там величезна кількість партнерів, і Литва, і країни Євросоюзу сюди входять, і Таджикистан. І от якось так склалося, що ми просто познайомилися з керівником їхнього відділу фандрайзингу і вирішили, ну от ми маємо таку ідею, вони кажуть, о, класна ідея, давайте ми зробимо. А давайте зробимо, от і все. Насправді, коли є чітка мета, то партнери знаходяться. Знаходяться, точно. Пані Світлано, хочу коротке запитання, коротку відповідь почути. Ви ж, напевно, вже познайомились із тими умовами і вимогами конкурсу, прописаними Міністерством молоді і спорту. Які із умов вам здались, що будуть складними для тих, хто захоче брати участь у тому конкурсі? Я вважаю, що якщо на меті все ж таки є та креативна ідея, та ціль для реалізації, мета, то нічого страшного в написанні немає, в подачі заявок, кошторисів. Тим паче, що і колеги з Міністерства молоді та спорту, і органи місцевого самоврядування, ті, які ну, в громадах можуть надати ці консультації, також і управління молоді та спорту Херсонської ОДА. Всі ці роз'яснення, хто має на меті все ж таки реалізувати якийсь проєкт, всі ці роз'яснення для них ми можемо надати від А і до Я і надати допомогу, тому що я так розумію, що все ж таки написання кошторису, написання тієї заявки, це в принципі і є. Ну і також це, звичайно, пошук партнера. Я дякую вам, колеги, гості, глядачі із ЮА Поділля, за ваші поради, за те, що були уважними, слухали і долучались до нашої розмови. Обов'язково ще будуть включення. На цьому з вами прощаємось. До побачення. І продовжуємо вже спілкування у нашій студії.
Ми також дякуємо колегам за таку можливість обміну досвідом. І вже залишаються лічені хвилини до завершення. Почула, коли відповідала пані Світлана, що ви зауважили, що якраз написання кошторису, так, є такою складною частиною. Насправді не стільки написання цього кошторису, тому що все можна прорахувати, скільки потім звітування, оце фінансове звітування. Тому що якщо це маленька громадська організація і працює без бухгалтера, ну, знову ж таки, бухгалтер вимагає певної оплати праці, громадська працює без бухгалтера, тому треба освоювати самостійно основи роботи із казначейством, тому що державні структури, вони працюють виключно із казначейством, треба відкривати рахунок, оці всі такі моменти, оці всі нюанси потрібно розуміти, що вони таки трошки вимотують на початках. Ну, власне, якщо в казначействі працюють фахівці своєї справи, нам пощастило. Наші громадські організації нам чітко все пояснили, навіть встановили програми фінансової звітності, які ми маємо здавати на комп'ютери наші, тобто проблем не було. Але оцей от момент, він найбільше такий, він найбільше незручностей додає. А наскільки активною є наша молодь у прагненні брати участь у таких обмінах молоді міжнародних? Молодь потрібно рухати. Молодь трошечки важка на підйом. Не знаю, можливо, через те, що зараз дуже відкриті кордони і, власне, не такі вже й дорогі оті путівки на відпочинок. Але молодь чомусь звикає більше до пасивного відпочинку і не хоче, ну, якось так важко молоді зорганізуватися, щоб все ж таки попрацювати. Попрацювати і відпочити разом, да, щоб це не просто десь там полежати біля морського узбережжя. І коли вже починаєш мотивувати, починаєш показувати, що отут ви отримаєте отакий от досвід, отакі знання, тоді вже починає так потихеньку, поволеньки підтягуватися. В цьому плані діти от 14, 15, 16 років набагато мобільніші, ніж студенти. На жаль. Пані Оксано, я дякую вам за участь у нашому етері. Про молодіжні проєкти і програми міжнародного обміну молоддю ми спілкувалися із головою громадської організації «Подільська освітня платформа» і керівницею відділу фандрайзингу Кам'янець-Подільського національного університету імені Огієнка Оксаною Почапською. Зауважу, що пакет документів на участь у конкурсі українсько-польського обміну можна подавати ще до 28 лютого. Це зазначено на відповідному сайті міністерства. Якщо зацікавило, візьміть на замітку, нехай щастить.